Два роки медичні заклади області не бачили вакцини БЦЖ. 20 тисяч новонароджених за цей період не отримали щеплень. У результаті лише за 9 місяців цього року п'ятеро дітей віком до 3 років захворіли на туберкульоз. У нас болеют дети и бактериальным туберкулезом, это с бактериовыделением, и деструктивным туберкулезом, это деструкция легочной ткани. Кроме того, у нас заболело двое детей из очагов туберкулезной инфекции, где болеют родители. Еще есть дети, которые заболели вместе с родственниками. А есть такие случаи, когда мы выявили заболевание у родственников после детей, что вообще неприемлемо, потому что сначала должны выявлять взрослых, а потом уже обследовать контакты и можем выявить детей. У нас же получилось наоборот. Значит, дети эти все лечатся в тубдиспансере, всем им дается медицинская помощь. Кроме того, что нас особо беспокоит на протяжении вот этих лет, когда у нас отсутствовала вакцина или было ее мало, что дети до трехлетнего возраста у нас болели тяжелыми формами, в том числе с осложнением в виде тубменингитов. Поэтому вакцинация детей обязательно, в том плане, что после вакцинации БЦЖ дети не болеют такими тяжелыми формами. Нет тубменингитов, нет таких деструктивных костных процессов. А у нас, из-за того, что у нас отсутствовала вакцина, у нас такие случаи были. Зараз вакцина БЦЖ в області є, але прийшла вона у тій кількості, яку медики замовляли, зважаючи на потреби 2015 року. Тому її знову не вистачає. Вакцина БЦЖ поступила в нас по заявці 2015 року в кількості 100% на 2015 рік. Але діти народилися протягом 2015-2016 року, звісно, їх кількість накопичилась і стало в два рази більше. Саме тих дітей, які не були щеплені в пологових стаціонарах. І тому трошечки, і заявка на 2016 рік у нас була з урахуванням цих дітей, вона більша була. І тому, відповідно, нам цієї вакцини для забезпечення всіх дітей, які на сьогоднішній день ми маємо, не вистачає, відповідно. Але ми зробили акцент і перевагу надали дітям до року в першу чергу. І практично цією вакциною ми всіх дітей до року забезпечуємо. Забезпечили. Що стосується дітей старших вікових груп, це діти старше року, ми їх забезпечили на 50-60%. А всього, якщо брати по кількості дітей, підлягаючих на вакцинацію проти туберкульозу, вакциною БЦЖ ми забезпечили 70%. Якщо дітям до року щеплення зроблять, то зі старшими ситуація майже критична. В області не вистачає туберкуліну. Це препарат, за допомогою якого дітям роблять всім відому пробу манту. І саме після реакції організму на туберкулін щеплення або можна робити, або ні. В лікарнях області цього препарату є менше половини від потреби. У Хмельницькій міській дитячій лікарні немає взагалі. У нас є перебої постійно із туберкуліном, який закупають в районах і в містах. Ну, не так не планово, а как-то аврально получается. Поэтому, когда у нас был туберкулин, не было БЦЖ. Мы не могли сделать реакцию манту и сразу привить ребенка. Теперь, когда у нас было БЦЖ, не во всех районах был туберкулин, что тоже нам очень важно, потому что детей, которые уже старше года, то мы делаем вакцинацию после отрицательной туберкулинной диагностики. Немає, тому що зараз ми тільки отримали гроші від міської ради, 1 200 000 виділила нам міська рада. І 15 числа, 15 листопада буде проходити тендерна процедура, і я думаю, десь перших чисток ми отримаємо туберкулін. До року в 3 чи в 14 різниці немає. Медики наголошують, що ефект від щеплення БЦЖ не залежить від того, у якому віці його роблять. Але якщо дитина зовсім не вакцинована, щохвилина є ризик підхопити туберкульоз де завгодно – у магазині, у транспорті, на вулиці. Епідемія туберкульозу в Україні триває з середини 90-х років. Щороку виявляють понад 30 тисяч нових випадків зараження.